фактично зафіксували величезну залежність журналістів від влади. Наші журналісти на сторінках регіональних медіа, а ми досліджуємо 4 друкованих видання і 4 інтернет-видання. Так от ми, власне, помітили, що наші журналісти розміщують величезну кількість матеріалів з ознаками комерційної політичної замовності та неналежно маркованої реклами. Ми зафіксували, що фактично кожен п'ятий матеріал є джинсою. Найбільше матеріалів з ознаками комерційної політичної замовності від 30 до 60% ми фіксуємо у державних і комунальних медіа. Тобто це свідчить про те, що якраз саме державні і комунальні медіа найбільш залежні від влади. І що саме тому потрібно розкріпачити їх, потрібно роздержавлення, закон про роздержавлення регіональних медіа. Також ми помітили, що дуже зросла кількість замовних матеріалів перед виборами 2012 року, перед парламентськими виборами, також перед виборами президента вже 2014 року. Але найбільший сплеск джинси ми зафіксували якраз у вересні-жовтні вже цього року перед позачерговими парламентськими виборами до Верховної Ради України. Розумієте? І от, власне, яка ситуація. З одного боку, у нас ми пережили такий трагічний час, як Майдан. Зараз ми переживаємо неоголошену війну Росії проти України. Ми знаходимося під величезною, безпрецедентною російською агресією інформаційною. І в той же час і наші журналісти, власне, дезінформуючи громадян, ну, підіграють, я вважаю, окупаційним військам, власне, тій же російській пропаганді. Одна, власне, з причин того, що засоби масової інформації, українські, я зараз кажу про українських, розміщують так багато замовних матеріалів, тобто джинси, це якраз те, що наші громадяни не можуть відрізнити замовні матеріали від правдивих журналістських матеріалів, тому що дуже низький рівень медіаграмотності населення. Наприклад, в західних країнах, у Великобританії, медіаосвіта як предмет викладається в школі і вже 50 років. У нас в Україні тільки 2 роки тому громадська організація Академії української преси і Міністерство освіти започаткували як предмет, як експериментальне викладання предмету медіаосвіта у деяких школах України. Так от, я думаю, що медіаорганізації повинні були б працювати з громадянами з приводу підвищення їх медіаграмотності, проводити, можливо, тренінги, якісь роз'яснення. Тому що, якщо будуть вимогливіші наші громадяни до якості журналістики, до якості контенту, то і журналісти будуть працювати якісніше. І ще мушу сказати, що ми, експерти, і я особисто, помічаємо величезну кількість неперевіреної інформації, величезну кількість фейків, які з'являються в соціальних мережах, потім перекочовують на сайти, а з сайтів їх ще передруковують і друковані видання. І таке просто засилля цієї неперевіреної інформації. Тому мені здається, що журналісти, враховуючи те, що ми живемо зараз в умовах війни, інформаційної пропаганди, повинні перевіряти і перевіряти і перевіряти ту інформацію, яку вони подають громадянам.